Доброго дня, шановні колеги і партнери. Ми сьогодні поговоримо про комплексні наші набори. У минулому вебінарі ми говорили про комплексні набори косметичні, да, з косметики. А зараз поговоримо про набори з дієтичних добавок. Вони дійсно вигідні і підібрані таким чином, щоб максимально принести користь. Дозвольте представитись, я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії «Джерелія». І, власне, у нас такий сьогодні абсолютно такий робочий вебінар. Так, і перший набір – це набір для схуднення. Ми про ті набори, до яких входять детокси, ми ще один вебінар зробимо, поговоримо, там будемо відповідати на всі питання. Але один набір для схуднення, вже ми про нього сьогодні поговоримо. Він вже популярний дуже, знають вже, наскільки він дієвий, так? Але все одно по ньому є питання, тому ми про нього більш докладно трошечки, зовсім трошечки. До цього набору входять дві дієтичні добавки: це реглюцел і це псиліум. Яким чином ми їх вживаємо? Така взагалі схема, така класична, так скажемо. Це ми реклюцел, комплекс для зниження ваги і контролю маси тіла, ми приймаємо по одній капсулі 2 рази на день перед їжею. Можна приймати зовсім безпосередньо перед їжею, можна хвилин за 10-15. Тут такий, щоб не дивитися там прямо на часи, на годинник, посекундно і так далі. 10-15 хвилин безпосередньо перед їжею. І дивіться, реглюцел приймається 2 рази на день. Тобто ви вибираєте ті прийоми їжі, які є або такі більш вагомі, або ті, в які ви їсте їжу, яка містить вуглеводи. Тобто, якщо ви щось з кашею, з макаронами, з картоплею, ще якось так, то виберіть саме ці прийоми їжі. І псиліум, натуральна клітковина, вона приймається по 2-3 капсули 2 рази на день у проміжках між їжею. Це така основна схема. Але крім цього, можливі такі ще реглюцел приймається саме таким чином. А у псиліума є ще інші варіанти. По-перше, якщо страждає ваш клієнт, там людина страждає, не буду, страждає людина на закрепи, так? То ми пропонуємо, буде дуже дієва схема, коли ви реглюцел приймаєте так, як положено приймати, потрібно приймати, а псиліум ви приймаєте один раз на день, ввечері, десь через 1,5 годинки після вечері, берете одразу 5 капсул і запиваючи повною склянкою води, як на мене, то і 1,5 склянки води. Справа в тому, зверніть на що увагу. Це от іноді бувають питання у нас на наш кол-центр, на нашу службу підтримки, коли там дуже рідко, але є, коли пишуть, що приймала людина хітозан чи приймала людина псиліум, але закрепами не поборолася. Ці два засоби особливо потребують води. Взагалі, гастроентерологи кажуть, що псиліум навіть не можна приймати, якщо людина зневоднена. Тобто, псиліум потребує доброго зволоження, внутрішнього зволоження. Тобто, один раз на день ввечері прийняли 5 капсул одразу. Запили щонайменше повною склянкою води. Так? І є ще один варіант, коли справа в тому, що ці 5 капсул псиліума з водою, крім того, що вони взагалі і для схуднення, і для слизових, він дуже корисний взагалі. І він дає дуже, дуже відчуття насичення. І можна, якщо теж бувають такі в нас питання, що я їм там взагалі 2 рази на день, вранці поснідала і ввечері, і так, от такий режим роботи чи такий режим життя. А всередині дня взагалі нічого не їм. Ну, звичайно, людина прибігає додому,
і їсть просто все, що до неї попало на очі і що можна з'їсти. І не кудне, звичайно, звичайно, бо є переїдання саме на ніч, так? То що ми тоді робимо? Ми ці також 5 капсул. Ось знає людина, що в неї дуже буде великий перерив між їжею. Взагалі, ось 4 години, така рекомендована, да? Рекомендований проміжок між їжею. Ну, взагалі, щоб травлення відбувалося нормально. А людина знає, що в неї, наприклад, там 6 чи 7, чи 7 годин буде проміжок. Вона просто бере всередині цього проміжку, приймає ці 5 капсул, також запиваючи повною склянкою води. Їй буде легше, вона не буде того відчуття голоду, і коли вона приїде, добереться додому, то вона не з'їсть все, що є в холодильнику. Да? Тобто, бачимо, да, у цього набору є декілька варіантів вживання, підбираємо під стан здоров'я і підбираємо під взагалі такий, ну, ритм життя, скажімо так, людини. Цей комплекс, чим він гарний? Він майже взагалі не має протипоказань. Ну, тільки, ну, звичайно, якщо це виразкова хвороба шлунку, то, звичайно, це тимчасове протипоказання, і поки людина не вилікує і не пролікує. Тобто, а якщо там десь легенькі якісь функціональні якісь проблеми зі шлунком і так далі, тут майже нема протипоказань. Тобто це такий, ну, найбільш часто рекомендований комплекс. І він дуже дійсно дуже дієвий. Розібрали. Наступний комплекс – це здорові вени. До цього комплексу входить у нас Венафіт, наш природний венотонік. Входить натуральний ресвератрол і входить омега-3 преміум. Коли ми рекомендуємо для профілактики і у комплексному лікуванні варикозу, і зверніть увагу, і геморою. Так? По геморою це теж проблема гемороїдального венозного сплетіння. Тобто це теж венозна, скажімо так, проблема. Тому цей комплекс, і вже відгуки ми чудові давно маємо, і багато маємо, коли дійсно при геморої. Це не тоді, коли загострення є і через 2 години як анальгін його зніме. Ні, це потрібно пройти цей курс. І дійсно дуже він дає гарні результати. Тобто зверніть увагу, що не тільки варикоз на ногах, але і геморой. Це те, коли ми пропонуємо цей комплекс. Як ми його вживаємо? Вживаємо ми його у 2 етапи. Перший етап – це 3-4 тижні. Приймаємо Венафіт по одній капсулі 2-3 рази на день за 30 хвилин до їжі. Так? І починаємо одразу з Венофітом приймати омегу-3. Стандартно приймаємо по одній капсулі 3 рази на день під час їжі. Одна добавка за 30 хвилин по прийому їжі, друга під час їжі. Більш ніяких тут з ними не потрібно, вони так і приймаються, як написано в анотації, так і приймаємо, ніяких особливостей тут немає. І другий етап, який буде продовжуватися 1-2 місяці, це ми приймаємо ресвератрол. Максимально більш активний Венофіт, ми пройшли 3-4, ну, одну упаковку, так? Пропили, і далі 1-2 місяці ми приймаємо ресвератрол по одній капсулі 1-2 рази на день, 2 рази на день. От ось його 2 рази на день. Це дуже така спокійна добавка, але вона дуже добре діє на судинки. На судини великі, це я б звикла, що ми його ще рекомендуємо і при куперозі, то судинки, да, на обличчя, на всі судини він діє, звичайно. І продовжуємо приймати омега-3 преміум. Тобто у нас омеги буде ось такий майже на 3 місяці курс, такий ось як положено. Да? За 2 етапи ми це приймаємо. Що ми до цього ще беремо? Бо це внутрішньо, а зовнішньо ми пропонуємо фітогель наш з екстрактом п'явки.
Всі знаєте, це наш такий старожил. Він майже з самого початку джерелі і не виходить, і ніколи не вийде. Мабуть, ну, якщо ми ще супер краще ще щось не зробимо, як ми вміємо це. Вранці, і тут дивіться, починаємо з того, взяли з екстрактом, як пишуть, п'явку, взяли нашу п'явку, да? Варикостоп ефект. І його використовуємо в обов'язковому порядку вранці і ввечері. Бо навіть якщо ви подивитесь на нашому сайті відгуки, то всі, хто пише, що дуже ще добавок цих не було, писали, що якщо дійсно користуватися, як написано, 2 рази на день і курсом, дуже добре допомагає. А тут ми ще маємо таку важку артилерію, як дієтичні добавки. Тобто ми і внутрішньо, і зовнішньо до цього підходимо. Беремо ще масажний гель з екстрактом кінського каштану. І поки у нас іде варікостоп ефект зі сп'явкою вранці і ввечері, то з каштаном мальфа ми використовуємо в проміжках. Ну, як є час, як є можливість, декілька разів на день ми використовуємо ще його. Так? А коли, ну, але з екстрактом п'явки гей, ми використовуємо, поки використали цей тюбик, так? Одну упаковку. І після цього переходимо вже тільки на мольфар. Його багато, його дуже надовго вистачить. Він такий теж більш спокійний, скажімо, його можна довго ним можна користуватися. І далі вранці і ввечері ми вже використовуємо тільки його. Так? Якщо це для профілактики пропивався комплекс, і, до речі, такого, щоб сказати, що це вже варикоз, ще не можна, але це такий преварикоз, коли є вже з венами є не все в порядку, вони є важкість в ногах, є там зуд, є набряки, то ми використовуємо, тоді можемо брати до цього тільки з каштаном гель, так? Тобто сп'явку ми вже беремо тоді, коли ну, більш виражена, більш явна, скажімо, ну, так, проблема, але ніхто не забороняє і для профілактики курсом десь його теж використовувати, якщо так, ну, намічаються проблеми якісь. Так? Це був другий комплекс. Наступний наш комплекс – це комплекс здорові суглоби. Коли ми його рекомендуємо? Абсолютно всі захворювання, що стосується опорно-рухового апарату, тобто суглобів і хребта, так? Звертаємо, то це не тільки коліна, це взагалі суглоби, і це захворювання, це патологія хребта. Так? Що входить до цього комплексу? Входить до цього комплексу хондровіт, комплекс проти болю в суглобах, комплекс для суглобів хондроїтин, глюкозамін і МСМ, і знов-таки ж входить омега. Так? Яким чином ми цей комплекс використовуємо? Також 2 етапи. Також ділимо на 2 етапи. Перший етап також буде 3-4 тижні. Ми приймаємо хондровіт, фітокомплекс проти болю в суглобах. Він краще знімає запалення, біль. Він такий більш активний, і його потрібно приймати ось дійсно так, як 3-4. Опять знов-таки це буде упаковка одна. 3-4 тижні по одній капсулі. Там упаковки вистачає на 20 днів. Тобто, ну, можна так, можна ще добрати, взяти ще упаковку і до 4 тижнів добрати. Вона вам все одно згодиться, ви через, якщо це хроніка, то через там. Хто через 3 місяці, хто через півроку, як кому, то все одно цей засіб піде. Так, по одній капсулі 3 рази на день, також за 30 хвилин до їжі. І, як і в минулому комплексі, починаємо вже теж приймати омегу по одній капсулі 3 рази на день під час їжі. Так? Тобто тут майже така сама схема. Починаємо з більш такої з активною дією добавки,
Настільки я не хочу сказати, що хондроїтин з глюкозаміном, вона там менш дієва, чи як. В них тут нам потрібно зняти, знімаємо ці явища, запальні явища, заспокоюємо біль. Всі знають, знов-таки, ну, немає, мабуть, у нас тих, хто не чи сам не користувався, чи не рекомендував і не знає відгуків, дуже дієвий також у нас і хондровід. Тобто спочатку його з омегою, і потім знов-таки також на 2 місяці переходимо на комплекс для суглобів хондроїтин, глюкозамін і МСМ по 1-3 рази в день на день. Під час або після їжі, і продовжуємо також омегу. Тобто, як складається схема, що у комплексу для здорових вен, що у комплексу для здорових суглобів, схема вона подібна. Так? І 2 місяці приймаємо такий комплекс. І знов-таки, що беремо з зовнішніх засобів, бо це обов'язково. Ми беремо або крем-гель для суглобів хондроїтин форте, або беремо крем для профілактики захворювань суглобів остеобіоефект. Дивіться, якщо це суглоби, хтось комусь потрібно, комусь лікар порадив, хтось сам знає, що він краще реагує на засоби, які мають розігріваючу дію, так? То він бере остеобіоефект, звичайно. Хто не, якимось чим, тобто, якщо це стосується суглобів, якщо це стосується хронічних захворювань, то проблем, то ми можемо дати собі можливість, клієнту можливість на вибір підібрати засіб, який йому більш комфортний. Зігріваючим ефектом чи без зігріваючого ефекту. Але якщо це проблеми в зоні шиї, якщо більш гострий процес, якщо є грижі і під час цього є запалення, почервоніння, набряк, там не гріємо, не на туди не гонимо ще кров. Беремо тоді хондроїтин форте, тобто на зону шиї взагалі там взагалі не гріємо, не потрібно воно нам там. А так я кажу, що можна вибрати. Можна пройти припустимо, остеобіоефект, а потім продовжити ще на якийсь час продовжити хондроїтин форте. Він разом ще з добавкою з хондроїтину, воно дасть дуже гарний ефект. І ви знаєте, що наш цей крем, він як лікарські засоби, він має 15% хондроїтину. Він дуже високе дозування. Ну, високе дозування це не передозування, да? Але це і не так, як, ну, знаєте, для краси написали, що ми там хондроїтин ввели, а його там 0,01%. Ні, там 15%. Це дуже такий насичений. І з того, що він не гріє, але результати в нього абсолютно чудові. Тобто він без спецефектів, але це дуже діючий засіб. Тому ми і є у нас в асортименті і один такий, і крем-гель, і крем з хондроїтином. Ми тримаємо обидва ці засоби. І беремо сапропелеву грязь для аплікації. А ще можна взяти з мольфара, взяти з червоним перцем і хріном також можна взяти. Але ці засоби більш активні, більша місткість, більший відсоток активних речовин до них входить. Так? І беремо ще, рекомендуємо ще сапропелеву грязь для аплікацій. Якщо це хроніка, то не під час сильного загострення. Коли так трошечки вже спокійно, але при всіх артрозах, при всіх артритах таких хронічних, ми обов'язково використовуємо сапропелеву грязь, це, власне кажучи, це буде курорт дома, так? Бальнеологічний. Яким чином використовуємо сапропелеву грязь?
Підігріваємо на водяній бані. Взимку можна взагалі от ту кількість, яка потрібна, відкласти, да, до якоїсь ємності невеличкої, взагалі поставити на батарею, підігріти, бо нам не треба її гріти сильно. Нам потрібно, щоб вона була тепла просто, навіть не ці 42, а просто щоб вона була тепла, вже комфортна, вже вона і потім і зігріється, але ми будемо втрачати час. А так ми нанесли її вже теплу. І пішла вже дія. На 1-2 години обертаємо плівочкою і закриваємо чи шарфом вовняним, чи теплою ковдрою, якимсь теплим матеріалом. 2-3 рази на тиждень, 10-12 процедур в середньому потрібно зробити з сапропелевою грязю. Так? І наступний наш набір – це набір для чоловіків, який ми назвали так, щоб хотілося і моглося, але це набір, який ще і репродуктивну функцію добре на неї впливає. Тобто не просто, щоб хотілося і моглося, щоб і репродуктивна функція була нормальна. Це мака перуанська і гуарана, природний афродизіак, і це обов'язковий, просто обов'язковий для чоловічого здоров'я – це цинк-актив. Тобто цинк абсолютно необхідний для всього, в чоловічому організмі також. Яким чином ми вживаємо цей комплекс? Маку перуанську гуарану ми вживаємо по одній капсулі, по одній-три капсули на день, тобто по одній-три рази на день, так? Запиваючи достатньою кількістю води, і якщо ми приймаємо її так ось курсом поступово, то останній прийом таким чином, щоб останній прийом був не пізніше 17-18 вечора, бо засіб такий дуже тонізуючий, дійсно. Але якщо не збираєтесь спати, лягати, але не спати, то можна тоді, звичайно, і пізніше. Для підвищення лібідо 3 капсули на день, і одну з них можна приймати безпосередньо перед інтимною близькістю, але зверніть увагу, це все ж не Віагра. Тобто тримати цю баночку десь у шафі і вспоминати про неї тільки коли потрібно прийняти одну капсулку перед інтимною близькістю і сказати, що не подіяло, ну не подіє дійсно. Тобто цей засіб потребує курсу все-таки. Так? І ми пам'ятаємо, що ця добавка вона приймається не тільки як афродизіак, але її використовують ще і спортсмени. Тобто її можна приймати ось за 30-40 хвилин до тренування курсом 1 місяць. І цинк-актив приймаємо по одній таблетці один раз на день. Його ми приймаємо 2 місяці, тобто гуарану ми вже закінчимо навіть, а цинк-актив будемо ще приймати 2 місяці. І однієї упаковки якраз і вистачить повністю на курс, на 2-місячний курс. Чим наша добавка дуже гарна з цинк-актив? Можна навіть приймати перед їжею цинк-актив. В той формі, в якій він у нас є, він не дає цих спецефектів, а знов таки, тобто він цинк в деяких формах дає відчуття, може давати відчуття нудоти, такі неприємні відчуття. Цинк в цій добавці, в цій формі він не дає. До речі, цинк, який у нас і в нашій новій добавці для волосся, теж він теж нормально, абсолютно спокійно переноситься. Якщо навіть ви десь забули, і якщо ви навіть його приймете десь у проміжку між їжею, то теж не буде ніяких неприємних відчуттів, і він дуже добре засвоюється, звичайно. Так? І останній комплекс, і самий великий комплекс – це комплекс «Здорова шкіра». Він, ви бачите, 6 засобів входить до нього. Коли ми його рекомендуємо? У нас дуже великий запит, що рекомендувати при псоріазі. Звичайно, ще раз нагадуємо, дієтичні добавки –
не є лікарськими засобами, не замінюють собою лікування у дерматолога на очному прийомі, але вони дуже-дуже гарні, не просто помічники, а ну, іноді без них взагалі не можна обійтися. Так? І цей комплекс здорова шкіра це не при акне. Здорова шкіра не при якихось запальних якихось, ну, не при акне, це здорова шкіра, це псоріаз, екзема, атопічний дерматит. І крім цього, він теж дуже добре впливає на при випадінні і на покращення росту волосся. Так? Тобто можна і таким чином його використовувати, але в першу чергу це буде, звичайно, псоріаз, атопічний дерматит, коли потрібно. Що до нього входить? І комплекс великий, його можна, я зараз буду розкажу по яких етапах. Якщо клієнт скаже, що йому дорого, чи він не може зараз весь комплекс взяти, він може брати по етапах, орієнтуючись на цю схему, кожного разу роблячи замовлення на кожний, наприклад, етап, але це буде йому менш вигідно. Ці наші комплекси, ви ж розумієте, що одна справа, що вони і не тільки підібрані таким чином, щоб максимально бути корисним, максимально надати результат, ефект і так далі, а ще й вигідно, ще й більш вигідно. Так. І що входить до цього комплексу? До цього комплексу входить гепостан, фітокомплекс для очищення печінки, входить псиліум також, олія чорного кмину, спіруліна, цинк-актив і вітамін D3. І приймаємо ми його у декілька етапів. Тобто перший етап у нас – це ми приймаємо гепостан по одній капсулі три рази на добу після їжі 20 днів, тобто знов-таки одна упаковка. І приймаємо псиліум по 2-3 капсули 2 рази на день у проміжках між їжею. Також 20 днів. Тобто ми такий робимо собі перший курс для того, щоб налагодити стан печінки, стан жовчного і кишечника, для того, щоб вивести всі інтоксикацію, то токсини, які, ну, не люблю ці слова, токсини, але очистити, скажімо так, жовчну печінку і кишечник. І вже починаємо приймати цинк-актив по одній таблетці один раз на день. На другому етапі ми приймаємо олію чорного кмину по одній капсулі два рази на день, під час або одразу після їжі. Так? Курсом один місяць, це також буде одна, ну, так як входить, власне, до комплексу, одна упаковка. І продовжуємо приймати цинк-актив. Він теж буде 2 місяці. Для цинку дуже добре двомісячний курс. Дуже добре. Цинк можна приймати і довше, але тоді обов'язково потрібно мідь підключати. Так? А 2 місяці в такому дозуванні ми приймаємо, можемо без міді. Так? Цинк-актив. І на третьому етапі ми приймаємо спіруліну циклами. Цикл спіруліни місяць приймаємо, 10 днів перерви. Або можна 3 тижні приймати і тиждень перерви. Ну, як? Давайте візьмемо місяць і 10 днів перерви. І ось тут вже таких циклів може бути декілька. Тобто тоді просто добирається до цього набору, до цього комплексу. Бо спіруліну можна приймати довго, от місяць приймаєте, 10 днів перерву і знов приймається. Так і можна дуже довго насправді приймати. І вітамін D по одній капсулі після сніданку. Ну і вітамін, чому кажу після сніданку? Вітамін D3, так власне, як кажучи, як і добавку з йодом, да? Їх потрібно краще приймати в першій половині дня. І вітамін D3, ну, вже до травня приймаємо як мінімум, так? Ну, хоча б до квітня, але всю зиму приймаємо. Що важливо зауважити, що протипоказанням для гепостану, для олії чорного кмину і для спіруліни є наявність каменів у жовчному міхурі. Взагалі ми завжди кажемо,
що якщо у людини є хронічне захворювання, то перед використанням дієтичних добавок потрібно отримати консультацію свого лікаря, в деяких випадках дієтолога. Власне, це пишуть на всіх дієтичних добавках. Якщо ви подивитесь американські добавки, європейські добавки, завжди написано, що якщо ви вагітна, годуєте дитину, або у вас є хронічне захворювання і ви приймаєте ліки, отримайте консультацію лікаря.